Китай впроваджує стеас технології на своїх дизель-електричних підводних човнах класу 039 А, юань, проводячи їх модернізацію. За даними аналітика Айсатена на Naval News, недавно помічено нові підводні човни класу 039 тридцять дев'ять сістел з надбудовою, спеціально призначеним для зменшення помітності судна на гідролокаторах противника. Попередньо це було лише припущенням. Але китайські науковці вже опублікували дослідження в польському журналі Archives of Acoustics, в якому вони досліджували вплив подібної конструкції на імпульси гідролокаторів. Окрім цього, модернізовані юані отримали новий електрооптичний перископ та навігаційну апаратуру. Конструкція надбудови схожа на ту, яка буде використовуватися на шведських підводних човнах класу А 26 та німецьких класу 2 12 Сиди. Хоча точні розміри ще невідомі, аналітики припускають, що довжина судна складає 97 метрів, ширина 14 метрів, а водотонна жність може варіюватися від 2000 до 3000 тонн. Активна імплементація нових технологій у військово-морських силах Китаю свідчить про його намір домінувати або хоча б досягти технологічного паритету з флотами імовірних противників. Китай активно розвиває свої флотські та авіаційні можливості.